Вітаю! Це «5 хвилин про мистецтво» і розповідь про художню роботу Олега Тістола «Воз'єднання». Робота представлена в експозиції виставки «Згадати той день коли», де експонати із колекції Пінчук-арт-центру разом із сучасними художніми творами митців окреслюють певні події, що вплинули на хід історії країни та українське суспільство. Олег Тістол народився у Врадіївці Миколаївській області, жив в Миколаєві, навчався в Києві та Львові, жив і працював у сквотах на вулиці Леніна, нині Богдана Хмельницького, у Києві, на Фурманному та Трьохпрудному провулках в Москві. В різний час він співпрацював з художниками Костянтином Реоновим, Миколою Маценком, Анатолієм Степаненком, Олександром Харченком та іншими. Назва картини Олега Тістола «Воз'єднання», її сюжет та образи відсилають до контексту доби українського козацтва 15-17 століття. Мотив політичних союзів та віроломства став для неї ключовим. У центрі картини дві чоловічі фігури, що обіймаються. Ці фігури уособлюють образ братніх народів. Живописний прийом, який Тістол використав у роботі «Воз'єднання», підкреслює центральних персонажів. Вони прописані більш яскраво та деталізовано. А на другому плані є ще одна пара, прописана майже монохромно, у відтінках сірого. Ці персонажі на другому плані шепочуться за спинами головних героїв. Цей мотив натякає на лицемірство і зраду. Власне, історична зрада – одна з головних тем не лише індивідуальної творчості Тістола, а й «Нацпрому» – творчого тандему Олега Тістола та Миколи Маценка. В програмі «Нацпрому», зокрема, йдеться. Майже всі поворотні моменти історії України пов'язані з актом «Воз'єднання». Ми, народжені і сформувалися як нація при активній допомозі Чингісхана і зросли між собеськими османами, пілсуцькими і Ататюрком, зуміли осягнути велику науку програшу. Картина «Воз'єднання» була створена у 1988 році, а через більше ніж чверть століття, у 2016-му, Тістол повторив сюжет і виткав за мотивами картини величезний гобелен. Символічно, що саме гобелен став втіленням ідеї «Воз'єднання». Різнокольорові нитки, переплетені між собою, повністю втілюють собі ідею єднання. Гобелен, який призначений для декорування дому, продовжує українську і радянську традицію вивішування килимів на стіну, на тлі яких розгортаються домашні застілля і які одночасно служать фоном для домашніх фотографій. З самого початку своєї творчої діяльності Тістол у своїх роботах досліджує та деконструює історію, національні стереотипи, звертається до питань ідентичності. Ранні роботи Тістола, великі за розміром картини «Воз'єднання», «Прощання слов'янки», «Вправа з булавами», Зиновій Богдан Хмельницький, репрезентували характерні риси української нової хвилі. Яскраву експресивність, розкутість, підкреслену надмірність у поєднанні з інтерпретацією історичних сюжетів, образів, мотивів національної культури. У 1987 році Олег Тістол і Костянтин Реонов проголосили програму «Межа зусиль національного постеклектизму», де головною метою було прагнення окреслити національний простір як тему для відтворення, оновлення і переусвідомлення художньої мови, традицій мистецтва та основ живопису. Об'єднані ідеєю боротьби за красу стереотипу, вони загострили художню дискусію на українському бароко, як на переламній і, власне, вирішальній добі вітчизняної історії, де особливо красномовним є радянський досвід і те національне підсвідоме, що визначає стрижень світосприйняття та естетичних пріоритетів. Двозначність цих стереотипів постала як драма культури, як її традиційні риси. З 1984 року Тістол розпочав роботу над проєктом «Українських грошей». Проєкт розтягнувся до 2001-го. На початку 90-х років до нього приєднався Микола Маценко. З малюнків і офортів він перетворився на монументальне панно та інсталяції. У проєкті Тістола банкноти унаочнено як категорію культурно-символічну, котра не тільки фіксує історію державності, але й відзеркалює головні риси сучасності. У цьому проєкті банкнот – історичні українські бренди, легендарну Роксолану, гетьманів, вершників, козаків, геральдичні фігури і псевдобарокові візерунки подано крізь радянську естетику трафаретів та кліше.